проєкт найсучасний по всім нормам, вимогам архітектури і вимоги освіти. Цей проєкт збудований. Це історична подія для Ніжнявши, тому що десь в 90-х роках було продано ДНЗ. Я вважаю, що це не була найбільша помилка тоді ще керівництва села. У нас буде утеплення фасада, металопластикові вікна, сучасне опалення. От, будівництво буде, фундамент – це моноліти, а перекриття буде залізобетон. На ваш ринок сюди, на Західну Україну, ми вийшли поки що тільки на цей проєкт, але плануємо ще працювати. То я думаю, що ми навіть місцевих людей будемо підключати до роботи, як звичайних працівників, так і ІТР.